Кого вы считаете своим главным конкурентом на грядущих выборах? Главным конкурентом? Да, из зарегистрированных кандидатов. Гранатурова. Почему? Потому что у него есть административный ресурс? Виключно через це. Насправді ми наш кандидат, так, він абсолютно відрізняється від усіх. Тобто говорити про те, що ну, ми знаходимося абсолютно в різних вагових категоріях, абсолютно інших. По роботі, по всьому, я би сказала, починаючи від віку навіть. Так? Тому говорити про там, конкурентів, ну, тут важко. А питання про те, що зараз на сьогоднішній день Гранатура використовує дуже активно адміністративний ресурс, починаючи від бікбордів, де він використовує протиріч закону, да, фотографуючи з дітьми, школярями. От, він ходить по школам. Ну, питання адміністративного ресурсу, як було, так і залишається на кожних виборах актуальним. І він дуже активно цей ресурс задіює. От, знову ж таки, я покладаюся на те, що людина просто боїться вступити в відкриту прозору конкуренцію. От і все. Боїться програти. Готовы ли вы пойти в чью-то команду другого кандидата, если не вы выиграете, если поступит такое предложение? После выборов, да. Если вы не выигрываете, но какой-то из кандидатов предлагает вам реализовать какой-то из своих проектов в рамках его команды, стать его членом. Просто потому, что мы поставили задачу перемогать, поэтому в других вариантах мы сейчас не успеваем заранее. Наблюдатели.